У старому храмі дірявий дах, а грошей на його ремонт бракує. Молодий настоятель Святопокровського храму в Острозьких Новорочицях Сергій Невада вирішив їх зібрати через інтернет і відкрив рахунок. Але своїх дій з усіма парафіянами не узгодив, а потім й взагалі зник. Відтак, начебто, блага справа набула геть іншого забарвлення. Селяни зневірені і обурені. Хай верне гроші, а ні, хоч гроші, хай хоч прийде ремонт зробить. Він сказав, що буде в церкві сіяти. Бачите, як сіяє. Побув півроку, і тік, і все, і немає. Священник просто пропав чи як? Да, у міліції сказали, а ми не знаємо. А мама його приїхала, сказала, він за границею. Ми навіть і не знали, що він відкрив сад. А як виявилося, то нема ні священника, нема ні грошей, нема нічого. Більшість людей зневірилися, зовсім не ходять до церкви. Хоч і розчарувалися, але вирішили усе з'ясувати і скерували спільну скаргу до поліції. Кримінальне провадження розпочати за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Вживаються заходів щодо перевірки руху коштів на названому рахунку, а також встановлення можливих осіб потерпілих, які могли перераховувати кошти. Допитано матір. На даний час він по місцю, як то кажуть, реєстрації був відсутній. Але у розшук Сергія Неваду поліція не оголосила, позаяк священник лікується за кордоном. Коли повернеться, його допитають як свідка у цій справі. Між тим, реакція Рівненської єпархії УПЦ з приводу дій настоятеля Святопокровського храму у Новорочицях уже відома. Цей священник був заборонений у священнослужінні, і де зараз він знаходиться, нам невідомо. Він лишається священником, тільки він не має права звершувати богослужіння ніде. Ні в нашій єпархії, ні в інших єпархіях православної церкви. Наразі у Новорочицях тимчасовий священник. Люди вирішили збирати гроші на ремонт храму самотужки. Церква зараз діє, справить отець Миколай. Громада задоволена ним. Він сам доїжджає з міста Здолбуні. Громада закупляє матеріали і будуть збирати кошти для ремонту даного храму. Тим часом після здійня того людьми галасу озвався і Сергій Невада. Він виклав свою версію на сторінці в соцмережі. Було відкрито рахунок на моє ім'я. Ці кошти я використовував на нагальні потреби храму. Все, що я придбав, знаходиться в храмі. Я попросився поза штат за станом здоров'я. Через 2 місяці виїхав за кордон. Деякі прихожани написали скаргу на мене про те, що я обікрав прихожан. Вони і раніше робили на мене тиск, застосовували відкритий шантаж, але цим разом перейшли межу зла. На телефонний зв'язок за кордону Сергій Невада не вийшов. У соцмережах пообіцяв озвучити свою позицію, як тільки повернеться в Україну. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».